Всім привіт! З вами Тичо. Сьогодні записую відео по Hill Climb Racing 2. Заходжу, значить, обновився і дивлюсь визови верещака нові. Ну, думаю, що їх зразу і не пройти. Так що, давайте готовте там всякі бутерброди і починаємо дивитися. Так, все, зосередоточився і погнали. Блін, а вони не такі легкі, як я думав, ці визови. Ну, що, рано чи пізно його все одно пройду. О, нормально полетів. Та ладно, це що, побідна? Оу-є, все, нарешті, погнали до наступного. Так, це було не особо важко. Ой, на 13 місці. Непогано, звісно, цифра така собі. Ну, це лично для мене. Кстати, слідуючий визов на вертушці, нова машина. Побачимо, як верещак на ній ганяє. Уже не терпиться його виграти. Ну, давайте починати.
Блін, я вже скоро згорю з цим визовом. Так. О, зараз вниз полечу. Хороший шанс є, диви, вже майже догнав. Ого, я так далеко ще не долітав. Хоч би це була побідна попитка, хоч би була побідна. Та, давай, давай. Та. Фух. Це було реально важко. Так, ну і зразу начну следующий, последній. Погнали. Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could turn into a machine. Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine. I'd come and get you, I can't forget you. Супербайку катаюсь, признаюсь вам. Так, треба просто все повторити за верещаком. О, це поки що моя лучша попитка. Да, і побідне походу. Да, все. Це було набагато легше, ніж прошлий визов. Ну да, ладно. Всім дякую, що додивили до цього кінця. Порахуйте, скільки я потратив кристалів на ці всі визови. Ну і підписуйтесь на канал і ставте лайки, якщо понравилось. Будуть визови верещака, будуть і відоси. Всім пока!